колаж картини Зінаїди Серебрякової «Портрет Ольги Рибакової» розглядає Анна Ганжул. Дівчина каже, її зацікавила нестандартність. Дуже гарна дівчинка, дуже цікаве поєднання, коли ми можемо побачити в оригіналі саме цю роботу і потім, як у творчому такому сенсі розкривається цей портрет. Це дійсно неймовірно, дуже цікаво. І для мене цей проєкт це дійсно є великою трансформацією, тому що я думаю, що жителі Миколаєва зможуть подивитись на шедеври, які знаходяться в нашому музеї імені Верещагіна, з іншого боку, і також кожен зможе побачити для себе щось нове, ну і, звісно, відкрити щось своє в кожній картині. Іван та Василь Костенки родом з Миколаєва. Зараз живуть та працюють у Києві. Роботи створюють під спільним псевдонімом «Брати». Ідея з'явилася у мами у животику, разом щось створимо. Як ми народились, то ми завжди разом і разом все робимо і створюємо. У нас не було ідеї працювати окремо. Це дуже просто, і ми знали, що брати ніхто не називається. Ми придумали ще в школі в 5 класі називатись брати. На виставці представлено 15 колажів. Вони створені на матеріалі класичних полотен, що зберігаються у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Це вже шедеври. Робота йшла у нас дуже-дуже легко і приємно, і з великим насолодженням. Ну і водночас ми дуже побоювалися і споганити ці шедеври. Що ми щось спортом, то такі шедеври, там, дай Бог, щось там доторкнути, щось зробити не так. Це було трошечки важкенько, але взагалі ми перебороли цей страх і зробили своє бачення старих робіт на новий лад. Виставка відбувається у рамках проєкту «Трансформація художнього музею у сучасний культурний хаб», який реалізує Агенція розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Взагалі трансформація – це візуальний переклад оригіналів, оригіналів картин, які зберігаються в українських музеях, зокрема в Миколаївському, тому що це був пілотний такий проєкт, і переклад його мовою не оригіналу для сучасної аудиторії, аби наблизити, можна сказати, застаріле класичне мистецтво до молоді. Тому ми робили наліпки у вигляді флеш-тату, робили фотосесії з ними, наліпки на ноутбуки, там термокружки, все те, що використовуємо щодня або є там предметом якогось арт-фетишу, да, у сучасної молоді. І музеї вийшли за рамки своїх золотих рам, вийшли в маси. Це був один зі слоганів музею – мистецтво маси. Я думаю, ми в якоїсь мірі досягли цієї мети. Виставка триватиме до 31 серпня. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.